Тренінг «Права дитини в школі» відбувся 4 серпня у Івано-Франківську. Задля обміну думками та отримання досвіду у реалізації прав дітей, батьки та вчителі відвідали цей захід. Про деталі – далі у сюжеті. Створення атмосфери поваги та реалізація прав дитини у школі – мета проведеного тренінгу. Поділитись досвідом щодо навчально-виховного середовища у школі приїхали представники Української гельсінської спілки з прав людини. Якими правами дитина володіє, як вони реалізовуються практично в навчальному закладі і яким чином їх можна захищати. Ось така основна мета нашого тренінгу. Спроба донести в такому скороченому варіанті наші ідеї до представників освітянської спільноти Івано-Франківська буде відбуватися сьогодні і завтра, впродовж цих двох днів. Батьки та педагоги Івано-Франківщини дізнавались про права дітей та як вести себе у конфліктних ситуаціях. На сьогоднішній час є дуже важливо знати права дитини, знати права свої, знати права вчителів, знати обов'язки. Організатори зізнаються, через велику кількість охочих відвідати семінар довелось закрити реєстрацію. За два дні зареєструвалось більше 50 людей. Багато звернень про порушення прав дитини мотивувала їх до проведення саме такого тематичного тренінгу. Ця тема є доволі актуальною, і ми вирішили провести такий семінар для того, аби не тільки бідкатися, але і вирішувати ті проблеми, які є наболілими. Організатори очікують позитивних результатів та впевнені, що це не останній тренінг, присвячений правам дитини.